Юлія Володимирівна вже 20 років при владі. Ні. Що вам заважало робити реформу охорони здоров'я, коли ви були прем'єр-міністром України? Ви ж працювали в уряді. Що вам заважало робити таку важливу реформу? Ну, по-перше, я хочу відповісти на ці абсолютно, мені здається, штучні закиди. Справа в тому, що я багато років в опозиції. Я знаходжусь в опозиції. І коли я працювала в уряді, я теж, на жаль, була в опозиції. Тому що на мої постанови накладалися вето. 301 законопроект, який був розроблений моїм урядом, так і залишився в парламенті, тому що була коаліція де-факто Ющенка-Януковича, яка просто заблокувала всю діяльність. І не дивлячись на це, епідемію 2009 року ми пройшли достатньо, на мій погляд, сильно. І не було таких от всіх стресів, які є сьогодні. І фінансову кризу прийшли гідно, тому що не було жодного зриву виплати будь-яких платежів. І тому я хотіла би, щоб ви познайомилися просто з моєю роботою перед тим, як зараз нести цю ахінею. Я просто вам скажу, пані, ви були заступником Уляни Супрун в системі охорони здоров'я, в Міністерстві охорони здоров'я. Ви чиновник Порошенка і Уляни Супрун. І ви довели галузь охорони здоров'я до такого стану, в якому зараз люди без грошей лікуватися не можуть. Ви у людей запитаєте, вони можуть сьогодні лікуватися без грошей? Ні. Юлія Володимирівна, ви були прем'єр-міністром. Я ще раз вам говорю. Я ставлю вимушено три крапки. Дякую, Юлії Тимошенко, за можливість долучитися до нашого ефіру. Владі сьогодні зробити реформу медичну на базі обов'язкового медичного страхування. І це повернеть в практику України європейські стандарти, найкращі світові стандарти і фінансування, і лікування. І я просила би, щоб за гранти не робили експерименти над нашою країною.